Плакат для мене був таким оптимальним варіантом, коли можна працювати як образом, так і власне словом. Коли я починаю говорити про цю тему діячів культури, власне, хто вони є, тобто що це є за люди, чому вони є важливими, і як власне вони перетнулися там з Єжи Гідройцем, як вони власне перетнулися з середовищем часопису «Культура», і що вони власне, чому вони є власне важливими зараз в сучасному контексті. Листи там датовані 50-ми, 60-ми, якимись роками, але коли ти вибираєш там якісь конкретні якісь фрази, які передають емоцію спілкування, розумієш, що це все дуже актуально. Тобто це не є якась там зашкарубла історія. Це є дуже актуальна якась річ, бо саме як будувалася їхня комунікація, ну це є таким прикладом дуже такої зрілої, дуже такої інтелігентної і освіченої комунікації представників двох культур, ну польської, української. І це є, ну, дуже таким класним зразком, власне, як може відбуватися, як відбувається це спілкування, не заходячи на чужі межі.